повітроводі назальні. І ось такий повітровод. У нас також є. І що там зупинка дихання, амбушка. Для проведення реанімаційних заходів. Три місяці на Миколаївщині Тарас рятує поранених із зони бойових дій на Херсонському напрямку. В минулому працював на Вінниччині в екстреній медичній допомозі. У нас ключове завдання – це стабілізувати пацієнта. От воно чим відрізняється від цивільної медицини. Тому що в цивільній медицині ми можемо на місці тих 5-10 хвилин побути, щоб там його стабілізувати, а потім їхати. А тут нам доводиться це все робити у дорозі. Що ми не цьому не чекаємо, бо тут рівень небезпеки вже великий. Це у нас при травмах грудної клітки. Ми накладаємо. Так, от їх доводиться часто використовувати. І грудні поранення грудної клітки, вони дуже небезпечні, тому що втрачається дуже велика кількість крові от при цих пораненнях. Завдання парамедиків – стабілізувати стан пораненого дорогою до найближчої лікарні. Ну, найважче це зараз ідуть такі бойові дії, що дуже багато поранених, от, які поранені при, скажімо, зброєю масового враження. Тобто це артилерійські обстріли, це танкові обстріли, це мінометні поранення. І часто бувають враження кінцівок. Бувають ампутації кінцівок, як нижніх, так і верхніх. Бувають враження черевної порожнини, враження грудної порожнини, враження голови, проникаючи, не проникаючи. От. Ми повинні обов'язково зразу прийняти пораненого, надати йому невідкладну допомогу і госпіталізувати найближчий лікувальний заклад. Парамедики працюють екіпажем, до якого входить лікар, фельдшер та водій. Від кожного залежить порятунок пораненого. В залежності від кількості потерпілих, від їх важкості, ми тут працюємо, ми можемо зараз забрати двох важких. Може так бути, що один надає допомогу одному, а другий іншому. Лінія фронту в 20 кілометрах від місця дислокації парамедиків. Вони надають допомогу як військовим, так і цивільним з ближніх сіл. Отримують не тільки військові, а й цивільні люди отримують. От, тому що вони чомусь не хочуть виїжджати з зони бойових дій. От, і нам часто доводиться наряду з транспортуванням і наданням невідкладної допомоги військовим надавати і цивільним. Теж, на жаль, теж дуже важкі поранення, як і кінцівок, як і черевної порожнини. Парамедики завжди працюють в екстремальних умовах. Вони їдуть туди, куди звичайні швидкі не доїжджають. Постійно доводиться евакуйовувати поранених під час обстрілів, розповідає Тарас. Ну, екстремальні умови тут практично що завжди. А все залежить від обстрілів, як обстріли частіше, то більше, на превеликий жаль. Нам роботи. Кажу правду, що перші дні воно трошки було неприємно, трошки напружило. Тепер ж ми більш привикли. Ми віримо, що перемога завжди буде за нами. У нас наше діло праве. І ми тут для того, щоб перемогу цю наблизити. І ми не думаємо за ці складності, ми більше думаємо, щоб чим найшвидше наступила наша перемога. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.